Аквабайк як вид спорту відносно молодий, з'явився близько 20 років тому разом із появою гідроциклів. В Україну він потрапив всередині 90-х років минулого століття. Вперше національний чемпіонат України з аквабайку у Тернополі провели у 2012 році. Тоді тернопільський став учасникам змагань сподобався, бо на спокійній воді спортсмену вдається показати більше, аніж на морській хвилі. Цього року в Тернополі проведуть східноєвропейський кубок з аквабайку. Змагання відбуватимуться з 28 до 30 серпня на Тернопільському ставі. Урочисте відкриття чемпіонату Східної Європи з аквабайку розпочнеться о 18 годині 28 серпня на набережні ставу. На тернополян та гостей міста чекає концерт місцевих музичних гуртів «Одеон», «Лос Колорадос», «Джазова фіра». Очікуємо з зарубіжжя спортсменів з Східної Європи, Польща, Литва. Ще досі приймаємо заявки. Очікується, ну, вже зголосилося, по суті, 30 спортсменів, 20 мотоциклів. Очікуємо, що буде трошки більше. Очікуємо, що у наших учасників буде десь порядка біля 40 учасників. Крім цього, в місті проведуть традиційний кубок міського голови з повітроплавання. До участі вже зголосилося 4 екіпажі. Польоти спортсменів тернополяни зможуть спостерігати зранку до години 9 і вечором з 17.00 до 20.00. Це часовий період, в який вони можуть злітати і літати над містом.